Розділ третій, мати інокентія. Минуло з чверть години настоятелька повернулася і знову сіла на стілець. Співбесідники, здавалось, обоє були схвильовані. Їхню розмову ми передаємо скільки можемо точно. Батько Фован, преподобна мати, ви знаєте нашу церкву. У мене є там місце, де я слухаю Месу та інші служби. І вам доводилось бувати у наших справах на середині її два чи три рази. Йдеться про те, щоб підняти камінь Важкий. Це одна сплит коло престолу. Той камінь, що закриває склеп? Так. В таких випадках саме й добре, щоб було два чоловіки. Мати вшестя міцна, як чоловік, і допомагатиме вам. Жінка ніколи не може бути чоловіком. Але на допомогу вам ми можемо дати тільки жінку. Кожен робить, що може. Дон мабільйон. Дає 417 послань святого Бернарда, а Мерлон гостій тільки 367. Але не буду ж я через те менше поважати Мерлона гостія? І я теж. Заслуга в тому, щоб працювати по своїй силі. Монастир не лісний склад. А жінка не чоловік, ось брат мій, так той міцний. Крім того, у вас буде вашіль. Тільки ці ключі й підходять до таких дверей. На камені є кільце. Я просуну в нього важіль. Камінь повертається. Це добре преподобна мати. Я відкрию склеп. І чотири матері півчі допомагатимуть вам. А коли склеп відкриють? Треба буде закрити його знову. І це все? Ні. Дайте мені розпорядження, преподобна мати. Ми звіряємось на вас, батько Фован. Я тут тільки для того, щоб робити все і про все мовчати. Так, преподобна мати. Коли склеп буде відкрито, я закрию його знову. Але перед тим, що преподобна мати? Туди треба опустити щось. Запала мовчанка. Скрививши нижню губу в гримасу, яка означає вагання, настоятелька заговорила знову Батько Фован. «Преподобна мати? Ви знаєте, що сьогодні на світанку вмерла одна мати? Ні. Ви, значить, не чули дзвона? З глибини саду не чути нічого. Правда? Я ледве чую, коли дзвоном кличуть мене. Вона вмерла на світанку. А сьогодні вранці вітер дув не в мій бік. Це мати розп'яття блаженної пам'яті. Настоятелька замовчала. Хвилину поворушила губами, неначе мислено молилася, і вела далі. Три роки тому одна янсеністка, мадам Дебетюн, перейшла в праву віру, побачивши, як молиться мати розп'яття. О, тепер я чую похоронний дзвін, преподобна мати. Матері віднесли її покійницьку, що при церкві. І я знаю. Крім того, у ту кімнату не може і не має права входити жоден чоловік. Стежте за цим. Де ж бачено, щоб у покійницьку заходили чоловіки? Де ж пак? А? Де ж пак? Що ви кажете? Я кажу де ж пак? Що де? Я не знаю, де. Преподобна мати. Я кажу: де ж пак? Не розумію. Чому ви кажете де. Тому що так сказали і ви, преподобна мати. Я ж не казала де ж пак. Ви не казали, а я казав замість вас. Тут пробило дев'яту годину. Нехай благословенні і препрославленні будуть святі дари о дев'ятій годині і всякої години. Сказала настоятелька. Амінь. Мовив Фошлеван. Годину пробило влучно. Дзвін поклав край питанню про дешпак. Можливо, що без нього фошлеван з настоятелькою ніколи б не виплуталися з цієї справи. Фошлеван витер собі піт на лобі. Настоятелька знову пробурмотіла якісь чи не святі слова, а потім піднесла голос Бувши живою, мати розп'яття навертала на праву віру, а вмерше вона творитиме чудеса. Творитиме відповів Фошлеван, ступаючи на сліди настоятельки і намагаючись не збочувати більше. Батько Фован, мати розп'яття була благословенням для нашого братства. Звичайно, не кожному дається вмерти так, як кардинал Дебарюль, що помер правлячи месу. Душа його полинула до Бога, проказуючи слова, ханк і Гітор облятіонем. Отже, що по жертву. Та, хоч мати розп'яття і не мала такого щастя, але смерть її була блаженна. До останньої секунди вона зберігала притомність вона говорила з нами, потім говорила з ангелами вона віддала нам останні розпорядження якби ви мали трохи більше віри і були тоді в її келії, вона вилікувала б вашу ногу, просто доторкнувшись до неї. Вона всміхалася, почувалось, що вона воскресає в бозі. В кончині її було щось райське. Фошлеван подумав, що настоятелька закінчила проказувати якусь молитву. Амінь. сказав він. «Батько Фован, треба робити те, що хотіли померлі. Настоятелька почала перебирати чотки. Фошлеван мовчав. Вона провадила далі. В цьому питанні я запитувала багатьох духовних осіб. Які цікавляться монастирським життям і досягли чудових наслідків. А тут преподобна мати дзвін чути куди краще, ніж саду. Вона більша навіть ніж мертва, вона свята. Як і ви, преподобна мати? Вона двадцять років спала в труні спеціального дозволу найсвятішого отця нашого П'єсьомого того, що коронував імпер Буанапарте. Ця згадка від такої спритної людини, як Фошлеван, була невдала. На щастя, настоятелька, заглибившись свої думки, не почула її Батько Фован, преподобна мати? Святий Діодор, архієпископ Кападокійський, схотів, щоб на його могилі було написано одне єдине слово акарус, тобто земляний черв'як. Так і зробили, правда це? Е, так, преподобна мати. Блаженний мацокан, абат Аквільський, схотів, щоб його поховали під шибаницею, так і зробили. Це правда. Святий Теренцій, єпископ у порті, де Тібор впадає у море, просив вирізати на його надгробному камені знак, яким позначалися могили отцевбивців. Він надіявся, що прохожі плюватимуть на його могилу. Треба слухатися померлих. Хай так воно й буде. Тіло Бернарда Гідоніса, який народився поблизу Рош-Абеля у Франції, згідно з його наказом і всупереч бажанню кастильського короля, перенесено до Домініканської церкви в Ліможі, хоч Бернард Гідоніс був єпископом у Туї в Іспанії. Хіба можна заперечувати це? Аж ніяк преподобна мати. Плантавіт Дефос стверджує цей факт Настоятелька. Мовчки перебирала чотки. Батько Фован, вела далі настоятелька. Матір розп'яття поховають у труні, у якій вона спала останні двадцять років. Це буде правильно. Це буде продовження її сну. Мені, значить, доведеться забивати її в тій труні. Так. А труну похоронного бюро ми не використаємо. Саме так. Я до послуг преподобного братства. Вам допомагатимуть чотири матері півчі. Забивати гвістки мені вони не потрібні. Ні. Опускати труну. Куди? В склеп. Й Який склеп? Під престолом. Фошлеван аж підскочив. Склеп під престолом. Під престолом. Але у вас буде залізна штаба. Воно все так, але. Ви підіймете камінь, просунувши штабу в кільце. Але. Треба слухатися померлих, бути похованою під престолом нашої церкви, а не в нечистій землі, залишитися мертвою там, де вона жила. Таке було останнє бажання матері розп'яття вона просила нас про це, тобто наказувала. Але ж це заборонено. Заборонено людьми і наказане Богом. А як про це довідаються? Ми довіряємо вам. «О!» Я, мов камінь з ваших морів. Капітул зібрався. Матері гласні, з якими я обговорювала це питання і які й досі ще радяться, ухвалили, що матір розп'яття за її бажанням треба поховати в її троні і під престолом у нас. Ви ж подумайте, батьку Фован, коли тут почнуться творитися чудеса, яка слава в Бозі для нашого братства? Чудеса виходять з могил. Але. Преподобна мати, якщо агент санітарної комісії. В питанні про поховання святий Бенедикт не згоджувався з Константіном Погонатом. А якщо поліційний комісар. Хонодмер, один з сімох німецьких королів, що вступили в Галію за імператриці Констанції, визнав ченцям і черницям право бути похованими в лоні релігії, тобто під престолом. А якщо, як інспектор префектури. Проти хреста світ ніщо. Мартін, одинадцятий генерал картезіанців, узяв за девіз для свого ордену слова Стат крукс дум вольвітур орбіс. Тобто хрест залишиться, доки обертатиметься земля. Амінь. сказав Фошлеван, який завжди виходив так скрутного становища, коли чув латинь. Того, хто довго мовчав, задовольняє усяка аудиторія. Вийшовши з в'язниці з багатьма невисловленими дилемами та силогізмами в голові, ритор гімнасторас зупинився перед першим же деревом, виголосив перед ним цілу промову і доклав силу зусиль, щоб переконати його. Настоятелька, завжди обмежена греблею мовчання і, мавши переповнену водойму, підвелася і, з балакучістю відкритих шлюзів, почала голосно казати. Краворуч від мене Бенедикт, ліворуч Бернар. Хто такий Бернар, перший абат у Клерво? Фонтен у Бургундії. благословенний край, бо там він народився. Батько його звався Теслен, а мати Алет. Він почав сіто, щоб скінчити Клерво. Настановив його на абата єпископ Шалонський Гільйом де Шампо. У нього було 700 послушників, і заснував він 160 монастирів. На соборі в Сенсі, в 1140 році. Він узяв гору над абеляром, П'єром де Бюрі з його учнем Андрі, з іншими заблудцями, так званими апостольцями. Він розбив Арнольда де Бреса, знищив ченця Рауля, вбивцю євреїв, верховодив у 1148 році на Римському соборі, змусив засудити Жільбера де Лапоре, єпископа Пуатьєрського, і Аона де Латуаль, він залагоджував суперечки між монархами, просвітив короля Луї Молодшого, давав поради папі Євгенієві Третьому, проповідував Христовий похід, створив за життя 250 чудес і творив їх до 39 дев'яти на день. Хто такий Бенедикт? Патріарх Монте Касінні, другий засновник Святого інституту чернецтва, Василій Великий Заходу. З його ордену вийшло 40 пап, 200 кардиналів, 50 патріархів. 1600 архієпископів, 4600 єпископів, 4 імператори, 20 імператриць, 46 королів, 41 королева, 3600 канонізованих святих. І існує цей орден 1400 років. З одного боку – святий Бернар, з другого боку – санітарний інспектор. З одного боку – святий Бенедикт, з другого – інспектор поліції. Держава Поліція, похоронне бюро, адміністративні правила. Хіба знаємо ми все це? Всякий обурився б, довідавшись про те, як з нами поводяться. Ми навіть не маємо права віддати прах наш Ісусові. Ваша санітарна інспекція вигадка революції. Бог що підлягає поліції. Такий наш час. Мовчіть фован. Фошлеван під цим душем почував себе дуже погано. Право монастиря на поховання вела настоятелька далі, не викликає сумнівів ні в кого, заперечують його самі фанатики та заблудці. Ми живемо під час жахливої плутанини. Люди знають те, чого не треба, і не знають того, що треба. Люди брудні і нечестиві. Бувають у нашу епоху такі, що не відрізнять великого святого Бернара від бернара, званого Бернаром з бідних католиків. Одного священника, який жив у тринадцятому сторіччі. Інші в своєму кощунстві доходять до того, що ешафот Луї XVI прирівнюють до Христа Ісуса. Луї XVI був тільки король. Будьмо уважні до Бога. Нема тепер ні праведного, ні неправедного. Знають Вольтера і не чули про Сезара Де Бюса, а Сезар Де Бюс людина блаженна, тоді як Вольтер нечестивець. Останній наш архієпископ, кардинал Парігорський, не знав навіть, що Шарль де Гондран заступив Барюля, що Франсуа Бургуан заступив Гондрана, Жан франсуа Сено – Бургуана, а отець де Сент Март Жана Франсуа Сено. Ім'я отця Котона знають не тому, що він був одним з трьох засновників ордену ораторії, а тому, що його лаяв Гугенот, король Генріх IV. У Франсуа де Салі мирянам любо те, що він шахраював, коли грав, а потім нападають на релігію. Чому? Тому що були погані священники, тому що санітарні єпископ ганський, був братом Салопа, єпископа Амбренського, і обоє вони були наслідувачами Мамоля. А що з того? Хіба перешкодило це Мартінові Турському бути святим і віддати половину свого плаща бідному? Святих переслідують. Заплющують очі на істину. Ходити в мороку стало звичайним, а найбільш хижі звірі звірі сліпі. Ніхто серйозно не думає про пекло. О, лихі люди. З наказу короля означає тепер з наказу революції. Не знають своїх обов'язків ні відносно живих, ні відносно померлих. Заборонено умирати праведною смертю. Поховання стало цивільним обрядом. Жах який. Святий Леон ІІ написав два спеціальні послання одне П'єрові Нотеру, а друге Королю Вестготів, де він заперечував владу екзарха і верховенство короля в питаннях про мертвих. Готьє, єпископ Шалонський, не піддавався в цьому питанні Отонові, герцогові Бургундському. Колишня магістратура була згодна з ним. Раніше ми в капітулі мали право голосу навіть у мирських питаннях, а бацці то. Генерал ордену цистеріанців був радником у Бургундському парламенті. Ми робимо з нашими покійниками те, що хочемо. Хіба тіло святого Бенедикта не лежить у Франції, у флорійському аббатстві? Хоча сам він умер у Монте касіні в Італії в суботу, 21 березня 543 року. Все це беззаперечне. Я гребую псаломниками, геть не зношу пріорів, гидую єретиками. Та ще більше зненавиджу того, хто стане мені суперечити. Варто лише прочитати Арновіона, Габріеля Буслена, Трімера, Моролікуса та Дона Люка Дашарі. Настоятелька звела дух, потім звернулася до Фошлевана. Отож ми умовились, батько Фован. Умовились, преподобна мати. Чи можу я покладатися на вас? Я буду слухатися. Добре. Я цілком відданий монастиреві. Гаразд. Ви, значить, закриєте труну. Сестри однесуть її в церкву. Ми справимо за упокійну службу. Потім повернемось до монастиря. Між одинадцятою годиною і північчю прийдете ви з залізною штабою. Все відбуватиметься в найглибшій тайні. У церкві будуть тільки чотири матері півчі мати в шестя, і ви. А сестра коло стовпа. Вона не обертатиметься, але вона буде чути. Вона не слухатиме. До того ж, мир не знає, що знають у монастирі. Знову запала мовчанка. Ви знімете ваш бубонець, продовжувала настоятелька. Зовсім не треба, щоб про вашу присутність знала сестра коло стовпа. Преподобна мати. В чому справа, батько Фован? Чи був уже лікар? Він прийде сьогодні о четвертій. Вже дзвонили, щоб покликати його. Ви, виходить, не чуєте нічого? Я звертаю увагу лише на дзвін, який кличе мене. Це добре, батько Фован. Преподобна мати, важіль мусить мати принаймні шість футів завдовжки. А де ви його дістанете? О, де є грати, там не бракує грати. В глибині саду ціла купа старого заліза. За чверть години до півночі не забувайте. «Преподобна мати. Що? В разі у вас буде ще колись така робота, то мій брат селач, справжній турок. Ви робитимете якнайшвидше. Дуже швидко я не можу, бо я каліка, тому то й потрібна мені допомога. Я шкутильгаю». «Шкутильгати не гріх, а може, навіть благословення Боже. Імператор Генріх ІІ, що боровся з облудним папою Григорієм і відновив Бенедикта VIII, мав два прізвища. Святий і кривий. Дуже добре мати два сюртуки. пробурмотів фошлеван і справді трохи глухий. А знаєте, батько фошлеван, приходьте краще за годину, будьте з вашою штабою біля престолу об одинадцятій. Відправа почнеться рівно о півночі. Треба, щоб це було скінчене принаймні за чверть години перед тим. Я зроблю все, щоб довести мою відданість братству. Умовились ми, значить, так я заб'ю цвяхами труну. Рівно об одинадцятій буду в церкві. Там будуть уже матері півчі і мати вшестя. А все ж таки два чоловіки було б краще. Ну, та, зрештою, нехай. Я принесу той важіль ми відкриємо склеп, опустимо труну і закриємо склеп знову. Жодних слідів не залишиться. Уряд не матиме ніякої підозри. Це й усе преподобна мати. А що іще? А порожня труна? Розмова припинилася. Фошлеван думав. Думала й настоятелька. Що ж ми зробимо з труною, батько Фован? Її повезуть на кладовище. Порожню. Знову мовчанка. Фошлеван лівою рукою зробив жест, яким відганяють від себе тривожні питання. Преподобна мати. Я сам забиватиму труну в кімнаті при церкві, куди, крім мене ніхто не зможе входити, і накрию труну покровом. Це так, але коли носії ставитимуть її на колісницю і будуть опускати її в яму, вони здогадаються, що там немає нічого. Ач. скрикнув фошлеван. Настоятелька почала класти на себе хрест і прикро глянула на садівника. Закінчення орт залишилося у нього в горлі. Він поспішив знайти спосіб, щоб про його лайку забули. Преподобна мати, я насиплю в труну землі. Це справить враження, ніби всередині хтось є. Маєте рацію земля це те саме, що й людина. Ви, значить, улаштуєтесь із порожньою труною. Я зроблю своє діло. Обличчя настоятельки доти сумне й заклопотане пояснішало. Начальницьким жестом вона відпустила садівника. Фошлеван пішов до дверей. Коли він виходив, настоятелька злегка піднесла голос Я задоволена вами, батько Фован. Завтра, після похорону, приведіть до мене вашого брата і скажіть йому, щоб він узяв з собою дівчинку. Розділ Де Жан Вальжан виглядає зовсім так, ніби він читав Остіна і Кастільєхо. Кроки кривих, подібні до підморгувань косих. Вони не швидко доходять до мети. Крім того, Фошлеван був ще й у замішанні він витратив з чверть години, щоб добратись до своєї хатини в саду. Козетта вже прокинулась. Жан Вальжан Сидів біля вогню. В той момент, коли фошлеван входив до себе, Жан Вальжан показував їй на садівничний кіш, що висів на стіні, і казав Слухай мене, козетечко, нам треба вийти з цього будинку, але ми повернемось сюди і будемо жити дуже добре. Дядько, який мешкає тут, винесе тебе в коші на своїй спині, ти чекатимеш мене в однієї дами, я прийду по тебе. А головне коли не хочеш, щоб Тенардіє забрала тебе знову, слухайся, і не кажи нічого. Козета з серйозним виглядом хитнула головою. На шум відчинюваних фошлеваном дверей, Жан Вальжан обернувся. Ну? спитав він. «Плаштовано все і нічого. відповів фошлеван. Мені дозволили привезти вас, але перед тим треба, щоб ви вийшли звідси. На чому вас вивести? З малою просто. Ви винесете її? А вона мовчатиме? Я ручаюсь за неї. А ви, батьку Мадлен. Після мовчанки, де відчувалась тривога, Фошлеван скрикнув Вийдіть тим шляхом, яким війшли! Жан Вальжан, як і вперше, обмежився відповідю. Неможливо. Пошлеван, говорячи більше до себе, ніж до нього, пробурчав. Мене турбує ще й інше. Я сказав, що насиплю землі. А тепер я гадаю, що земля замість тіла не підійде. Вона буде переміщатися, перекочуватись. Носії почуються. Розумієте, батько Мадлен, на це зверне увагу і уряд. Жан Вальжан пильно придивився до нього і подумав, що старий марить Як у біса вийдете ви звідси. Це ж все треба зробити завтра. Я завтра приводжу вас сюди. Настоятелька дожидатиме вас. І він пояснив, що то було подякою за послугу, яку він, фошлеван, робить братству, що в коло його обов'язків входило брати участь у похороні, забивати труну і допомагати на кладовищі Гробокопові. Що померла сьогодні вранці черниця, висловила бажання бути покладеною в труну яка перед тим правила їй за ліжко, і буде похованою в склепі під престолом у церкві, що поліція забороняє це, але небіжчиця належить до мертвих, яким не відмовляють ні в чому, що настоятелька і матері гласні хочуть виконати волю покійниці, що тим гірше буде для уряду, що він, фошлеван, мусить забити труну в її келії, підняти камінь над склепом. І опустити туди померлу. Що, на подяку за це, настоятелька приймає до монастиря його брата як садівника і його племінницю як пансіонерку. Що брат його – Це пан Мадлен, а племінниця козета, що настоятелька сказала привести брата завтра ввечері після удаваного похорону на кладовищі. Але він не може привести пана Мадлена з міста, якщо пан Мадлен. Не буде поза монастирем. В цьому полягало перше утруднення. А друге утруднення становила порожня труна. Що то за порожня труна? спитав Жан Вальжан. Урядова труна, пояснив фошлеван. Яка труна і який там уряд? Помирає черниця. Приходить лікар міської управи і каже Є мертва черниця. Уряд присилає труну. Завтра він прийшле факельників і колісницю, щоб забрати труну і одвести її на кладовище. Факельники прийдуть, піднімуть труну, а в ній нічого не буде. То покладіть щось. Покійника у мене його нема. Ні. А що ж? Живу людину. Живу? Мене. сказав Жан Вальжан. Пошлеван схопився з стільця так. Немов під ним вибухнула петарда. Вас? А чому б ні? На обличчі Жана Вальжана майнула усмішка, що нагадувала просвіток на зимовому небі. Ви пам'ятаєте, Фошлеван, коли ви сказали, мати розп'яття вмерла, я додав А батько Матлен похований. Так воно й буде. Та ви ж смієтесь. Це не серйозно. Дуже серйозно. Треба вийти звідси. Безсумнівно. Я просив вас знайти для мене кіш та брезент. Ну, кіш буде з ялинових дощок, а замість брезента буде чорний покров. Насамперед покров буде білий. Черниць ховають у білому. Нехай, білий. Ви якась особлива людина, батько Мадлен. Бачите людей з широкою, сміливою уявою, вихованою на каторзі. І, звикши до мирного свого існування вплутуватись у скандальчики в монастирі, вражало фошлевана не менше, як вразила б його морська чайка, що ловить рибу у ручайці на вулиці Сен-Дені. Жан Вальжан говорив далі Ідеться про те, щоб вийти звідси небаченим, це один з способів. Тільки спочатку познайомте мене з деякими подробицями як усе це відбувається, де та труна? Яка порожня? А вже ж. Унизу, у так званій Покійницькій. Вона стоїть на двох козлах і вкрита покровом. Яка вона завдовжки? Шість футів. Що то за покійницька? Це кімната на першому поверсі з одним закратованим вікном, яке виходить в сад і має зовні віконницю. І то з двома дверима. Одні ведуть до монастиря, другі до церкви. Якої церкви? Церкви на вулиці, куди пускають усіх? У вас ключі від обох дверей? Ні. Тільки від тих, що до монастиря, а ключ від других дверей у воротаря? Коли відчиняє він ці двері? Тоді, як пускає факельників, що приходять по труну. Коли труну винесуть, двері зачиняються знову. Хто забиває труну? Я. Хто укриває сукном? Я. Самі? Крім мене та поліційного лікаря, жоден чоловік не має права входити в покійницьку. Про це навіть написано на стіні. Чи не могли б ви, коли в монастирі все спатиме, сховати мене в тій кімнаті? Ні. Але я можу сховати вас у маленькій темній кімнатці, що виходить у покійницьку. Там я держу моє похоронне приладдя, і в мене є ключ від неї. На яку годину приїде завтра похоронна колісниця? Приблизно о третій вдень. Ховають на вожірарському кладовищі надвечір. Це не дуже близько. Я пробуду в вашій кімнатці біля покійницької ніч і ранок. А їсти, я ж зголоднію. Я вам принесу. Забити мене в труні. Ви можете о годині о другій. Фошлеван відступив трохи назад і захрустів кістками пальців. Але це неможливо. Е, взяти молоток. І забити в дошку кілька цвяхів те, що, здавалося, нечуваним Фошлеванові, було повторюємо зовсім простою річчю для жана Вальжана бував він і в скрутнішому становищі. Кожен, хто сидів в тюрмі, знає про мистецтво зменшуватись залежно від умов утечі для в'язня втеча те саме, що для хворого криза, яка або рятує, або губить його втеча це одужання. А на що не згодишся, аби тільки одужати, дати забити себе і віднести в ящику, мов пакунок, довгий час пробути в ньому, знайти повітря там, де його нема, цілими годинами обмежувати своє дихання, задихуватись, але не умирати. належало до похмурих талантів жана вальжана. А втім, труна з живою людиною всередині, спосіб відомий не тільки каторжникам. А й імператора. Цим способом, якщо вірити ченцеві Остінові Кастільїхо, скористався Карл V, коли він, побажавши після свого зречення востаннє побачити Лапломбес, допоміг їй потрапити в монастир святого Юста і вийти звідти. Прийшовши трохи до пам'яті, Фошлеван скрикнув А як же ви будете дихати? Я буду в тому ящику. Та я задихаюсь, тільки подумавши про це. У вас, напевно, є свердло. Ви прокрутите там кілька дірочок біля мого рота і приб'єте кришку не дуже щільно. А як вам треба буде кашлянути або чхнути? Хто тікає, той не чхає і не кашляє. І Жан Вальжан додав Доводиться вибирати одне з двох, батьку Фошлеван, або дати впіймати себе тут. Або виїхати звідси на похоронній колісниці. Всі помічали, як люблять кішки зупинятись і тинятись між двома половинками розчинених дверей. Хто не казав кішці, та у віході же бувають і люди, схильні вагатися між двома ухвалами, рискуючи бути роздушеними, якщо доля раптом прискорить розв'язання. Занадто розважливі. При всій своїй котячій вдачі, і саме через неї наражаються іноді на більшу небезпеку, ніж люди сміливі. До таких нерішучих людей належав і фошлеван. І все ж така холоднокровність Жана Вальжана вплинула і на нього. Іншого способу й дійсно немає, пробурчав він. Непокоїть мене тільки одне як воно буде на кладовищі. сказав Жан Вальжан. Це якраз мене ані трохи не турбує. Відповів фошлеван. Коли ви певні, що зможете вибратися з труни, то я певний, що спроможуся витягти вас з ями. Гробоко, п'яничка і мій приятель. Звуть його батько Метьєн, старий п'яниця. Він сує покійників у могилу, а я суну його собі в кишеню. Я розповім вам, як воно відбуватиметься. Приїдемо на кладовище майже перед смерком. За три чверті години до того, як зачинять ворота кладовища. Колісниця доїде до самої ями. Я йтиму слідом за нею. Це мій обов'язок я принесу з собою молоток, долото і кліщі. Колісниця зупиниться, факельники обв'яжуть вашу труну вірьовкою і спустять вас у яму. Священник прокаже молитву перехрестить труну, присне святої води і подасться додому. Залишуся я сам з батьком Метієном. Він, мій приятель, кажу я вам він або буде, або не буде п'яний. Якщо не буде, я кажу йому ходім перехилити чарку. Поки добру айву корчму ще не зачинили. Я забираю його, напоюю, підпоїти ж батька Метієна недовго, бо він завжди під чаркою. Вкладаю його під стіл, забираю в нього перепустку до кладовища і повертаюся назад вже без нього. Вам доведеться мати справу тільки зі мною. Якщо він буде п'яний, я скажу йому Іди собі, я зроблю все за тебе. Він піде, і я визволю вас з ями. Жан Вальжан простяг руку, яку фошлеван схопив із зворушливою сердечністю селянина. Згода, батько фошлеван, все буде гаразд, аби ніщо не стало на перешкоді. подумав фошлеван, бо тоді. Вийде щось жахливе.